чи вона не була ніде вкрадена, чи вона не була ніким загублена, а також, чи можливо з неї не було здійснено якийсь злочин. Після всіх проведених експертиз є декілька варіантів. Якщо зброя немає, вона поламана, вона не має хазяїна, ніхто не хоче її використовувати або в подальшому перереєстровувати, вона йде на знищення. Якщо зброя належить громадянину або в колишньому належала його рідним, близьким і була знайдена під час ремонтних робіт, у нас дуже багато таких випадків, людина має змогу зареєструвати її у встановленому законом порядку. Якщо вона має кримінальне минуле, відповідно вона приєднується до кримінального провадження як речовий доказ. І вже в подальшому проводиться розслідування, в першу чергу, звідки цей громадянин взяв цю зброю.